Сьогодні у програмі прем'єр-міністр оголосив про масове перезавантаження влади. Йдеться про кадрові зміни. Зокрема, оголошено конкурс на нових очільників «Укравтодору» та «Укртрансбезпеки». Знову по колу. Попереднє керівництво Мінінфраструктури продовжує хизуватися начебто рекордними обсягами ремонтних доріг на автошляхах. А на них, як і раніше, одна з найвищих у світі смертностей, про яку згадують лише після чергової ДТП. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». У транспортній галузі кінець вересня ознаменувався серйозними кадровими рішеннями. Так, 25 вересня Кабінетом міністрів України було звільнено виконуючого обов'язки голови «Укравтодору» Славоміра Новака. Але є органи, щодо яких у нас немає сумнівів в тому, що і навіть без там якоїсь глибокої оцінки, щодо того, що там очільники цих органів мають бути звільнені. Яка частина з них пішла у відставку самостійно, як, наприклад, пан Славомір Новак, який там добровільно написав заяву, і тому ми фактично прийняли як уряд його заяву. Це якби там історія, яка стоїть особняком. Міністр інфраструктури України Владислав Криклій зазначив, що вже найближчим часом буде оголошено конкурс на посаду голови «Укравтодору». До оголошення та проведення конкурсу буде призначено виконуючого обов'язки керівника «Укравтодору», який забезпечить безперервність відновлення українських доріг. Слід зазначити, що в «Укравтодорі» зазначають, що Славомір Новак ще кілька тижнів тому подав заяву про відставку у зв'язку з завершенням трирічної каденції. А зараз він отримав нову пропозицію з іншої структури і прийняв рішення про завершення своєї роботи на посаді керівника «Укравтодору». Уряд також звільнив голову «Укртрансбезпеки» Михайла Ноняка. Міністр інфраструктури Владислав Криклій наголосив, що «Укртрансбезпека» більше не буде синонімом корупції. Тут готуються комплексні рішення. Голова уряду своєю чергою наголосив, що це позитивний сигнал для міжнародних вантажних перевезень. Мовляв, ситуація з розподілом дозволів зміниться на краще. «Укртрансбезпека», Михайло Ноняк. Я думаю, що останні дні ви бачили, у нас є низка там аварій, які там, на жаль, трапляються на дорогах і які уносять життя великої кількості людей. Це все яскравий якби приклад, яскраве підтвердження того, що у нас на дорогах небезпечно. І орган «Укртрансбезпека», який, власне, мав би забезпечити таку безпеку, працює неефективно. Зазначу, що це вже третє офіційне звільнення Михайла Ноняка з посади. Попередніх два рази він відновлювався на посту глави «Укртрансбезпеки» через суд. Тож почекаємо, що то буде цього разу. Власне, ДТП, про які заявив прем'єр-міністр, дійсно жахають своїми наслідками. Нагадаю, 21 вересня на Одещині між селами Нова Долина та Прилиманське, в результаті того, що кермувальник фури виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з переобладнаною маршруткою, 9 осіб загинуло на місці, та ще 3 були госпіталізовані з травмами різного ступеня тяжкості. Того ж дня 49-річному правопорушнику поліцейські оголосили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. А після надання йому медичної допомоги затримали в порядку статті 208 КПК України. Згодом суд взяв фігуранта під варту на 60 діб без права внесення застави. Сторона обвинувачення просила застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права визначення застави у зв'язку з тим, що особа вчинила тяжкий злочин, може переховуватися від органів досудового розслідування та у подальшому суду. Крім цього, підозрюваний на теперішній час прописаний та проживає за територією Одеської області. Сторона обвинувачення вважає, для забезпечення спроб ухилення від слідства необхідно було застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, як суд і застосував.
Уряд України створив спецгрупу з розслідування аварій на дорогах. Таке розповів прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Крім цього, міністру інфраструктури Владиславу Криклію доручили подати план заходів, який уряд міг би прийняти для зниження ризиків подальших ДТП. Це сталося після того, як 23 вересня президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну взяти на контроль розслідування аварій із жертвами, яке сталося впродовж останніх днів, а також наголосив на необхідності включити безпеку пасажирських перевезень до пріоритетних напрямів діяльності уряду. На місцях вже стали до виконання урядової програми. Чи принаймні зробили такий вигляд. В Одеському регіоні, де і сталася озвучена раніше трагедія, правоохоронці ініціюють заходи з посилення безпеки на аварійній ділянці дороги. Серед них – демонтаж білбордів та встановлення камер відеоспостереження. Як запевняють у поліцейському главку, створено посилену групу з числа 12 найдосвідченіших слідчих, що спеціалізуються на розслідуванні ДТП. Група створена з метою упередженого, всебічного та швидкого розслідування всіх обставин цієї аварії, в якій, скоріш за все, визнають винним водія автопотягу. На даний час органом досудового розслідування спільно з прокуратурою Одеської області призначено близько 15 судових експертиз щодо підтвердження або спростування вини останнього. €900 мільйонів виділить на українські дороги Європейський банк реконструкції та розвитку разом з Європейським інвестиційним банком. Про це повідомив Славомір Новак, керівник «Укравтодору» до 1 жовтня. За виділені кошти «Укравтодор» планує обладнати дороги автоматичними системами зважування автомобілів на ходу та зайнятися розвитком автодорожньої галузі. Цікаво, що відносно попередньої закупівлі габаритно-вагових комплексів у фахівців виникає все більше запитань. Нагадаю, що майже 2 роки тому тодішній міністр інфраструктури Володимир Омелян широко піарився на закупівлі 78 мобільних комплексів ГВК по 1,5 мільйони за кожен. Нині з них не працює і половина, і це в кращому випадку, адже їхні технічні характеристики виявились просто жахливими. Вони не можуть працювати у дощ, туман, спеку, сніг та мороз. Деякі з машин просто і ржавіють, а деякі відпрацювали за останній рік у загальній кількості 30-40 днів. Жодних звітів використання мобільних комплексів ГВК Міністерство інфраструктури за 2 роки не наводило. Як, власне, ніхто з відповідальних чиновників і не зазнав жодного покарання за розтрату державних коштів. Авіакомпанії України в січні-серпні поточного року перевезли близько 9,226 мільйонів пасажирів, що на 10,7% більше в порівнянні з аналогічним періодом 2018-го. Про це свідчать оперативні дані Державіаслужби. Ця цифра також враховує сегмент міжнародних пасажирських перевезень, що склав за 8 місяців 8,4 мільйона пасажирів, а це зростання на 11%. Пасажиропотоки через аеропорти України зросли на 19,5% і перевищили 16 мільйонів осіб, в тому числі в міжнародному сполученні на плюс 20,5% або обсяг у 14,5 мільйонів пасажирів. Головні повітряні ворота держави, міжнародний аеропорт Бориспіль, в січні-серпні збільшив пасажиропотік на 21,7% в порівнянні з аналогічним періодом 2018-го до 9,974 мільйона пасажирів, 734 тисячі з яких на внутрішніх рейсах. Кількість рейсів за січень-серпень 2019-го склала майже 73 тисячі на приліт-виліт, що на 15% більше аналогічного періоду 2018-го. А ось у другому аеропорту столичного регіону – Київ імені Ігоря Сікорського або просто Жуляни – пасажиропотік скоротився. За січень-серпень поточного року обслуговано 1,856 мільйона пасажирів, що на 0,1% менше, ніж за такий саме період минулого року. Найбільш популярні міжнародні напрями за вказаний період – це Мінськ, Варшава, Шарм-ель-Шейх, Рим, Анкара, Відень, Берлін, а серед внутрішніх – Одеса, Запоріжжя та Львів.
більш разючим було падіння у серпні, коли литовище обслужило 265,5 тисяч пасажирів, що на 26% менше, ніж у серпні 2018-го. Мільярд гривень. Саме таку суму неефективних витрат обчислила Рахункова палата, аналізуючи, як використовувалися за останні 3 роки кошти на управління аеропортами. Розмір надмірних видатків стає ще більш значущим з огляду на те, що у звіті йдеться про роботу лише 2 литовищ – Борисполя та Львова. Головний фінансовий потік, який пішов не за призначенням, гроші, які Мінінфраструктури та Державіаслужба спрямували на свою ж діяльність, а не на розвиток чи облаштування аеровокзалів. Ба більше, як вказують антимонопольники, через зволікання з боку Мінінфраструктури під управлінням Володимира Омеляна, повітряні ворота Києва та Львова недоотримали значні суми від оренди невикористовуваного майна. Особливо це стосується Борисполя, чий фінансовий план в частині виконання міжнародних зобов'язань та капітальних інвестицій опинився під загрозою зриву.